Чеський президент ось що придумав. Каже, Крим Україні не повернути. Тому треба взяти з Росії гроші та забути про півострів. Для чеського стратега у нас зустрічена пропозиція. Ми продаємо Крим і викуповуємо за ці гроші історичний центр Праги. Готівку скинемо на карту. Президент Чехії на днях шокував усю Європу, запропонувавши Україні продати Крим Росії. Могла би бути некоторая компенсація за Крим в фінансовому виді, либо в виді природних ресурсів. Я маю в виду нефть і газ. Нібито це його особиста думка, але це неправда. Пан Земан вже давно сидить на зарплатні у Путіна, є його агентом в Європі. Він особисто зізнавався в цьому. Я агент Росії. А ім'я Владимира Владимировича Путіна. Він був директором совхоза і колхоза, і не чита многим здесь в залі сидящим, піднімав розваліні підприємства. І він знає, як строїти цю роботу. Саме тому, що у Путіна в голові, то у Земана на язиці. Політика – це як погода. Буває охолодження і буває також отоплення. Якщо підстаркувати агент Кремля встряв в цю гру, тоді він має бути готовий на те, що ми відповімо на його пропозицію. Звісно, Крим ми не продаємо, але його гіпотетичну вартість залюбки розрахуємо. Отже, площа Криму складає 27 тисяч квадратних кілометрів. Переводимо в більш зручний формат для продажу – сотки. Виходить 270 мільйонів соток. І множимо цю кількість на ринкову вартість сотки кримської землі до анексії, а саме на 1 000 доларів. І отримуємо вартість Криму – 270 мільярдів доларів. Після наших розрахунків розміщуємо оголошення на одному з російських сайтів. Продається полуостров Большой, площадь 27 тисяч квадратних кілометра. Хороші сусіди, рядом два моря, свіжий воздух. Правда, йде будівництво моста, кстати, не дуже удачно. Телефон даємо, звісно, МІДа Російської Федерації. Але чи здатна Російська Федерація заплатити таку вартість? Де гроші? Просто гроші немає. Нема грошей, панове? І це зрозуміло, адже наша ціна трохи менша за золотовалютний запас Росії і майже в 10 разів більше, ніж золотовалютний запас Чехії, президент якої і запропонував цю аферу. Але слово не горобець. Раз пан Земан запропонував цю схему, то має довести справу до кінця. Ми готові обміняти Крим на частину Чехії по схемі сотка на сотку. По площі, до речі, виходить дуже цікавий варіант. За Крим ми можемо отримати майже 70% Чехії та прямий кордон з Німеччиною, Польщею та Австрією. І залюбки переселимо туди усіх кримчан. Я думаю, що вони будуть згодні. Хоча, якщо серйозно, нічого ми обмінювати не збираємось. Пропозиція президента Чехії Земана більше схожа на маразм підстаркуватого фаната Путіна. І звертати на неї уваги взагалі не варто. Я агент Росії.